можеш податись в далеку Європу. Ти можеш знайти там поплатну роботу, потім вчасно стати до праці, прибирати чи на землі працювати. Навіть можеш спробувати піти на будову, добре заробити, це можливість чудова, але будеш за домом сумувати, перекази грошові надсилати. Можеш вивчати місцеву розмову, позбутись акценту, набути вимову, з документами будеш мудрувати, реалізуючи план на постійно емігрувати. Якось навіть ти відчуєш належність до нової батьківщини, нову приналежність. Все одно ти не зможеш країну забути, хоч на мить забажаєш на цю землю яблук і вишень повернути. На чужині сумна то година, попрацював та й вертай до родини. І хоч зарплата причина вагома, але ніде так не добре, як вдома. Ага, ага.